Добрий вечір. 17 у столиці. Ви дивитесь випуск СТН на телеканалі «Київ». В студії Олекса Кіпкало. Зараз поговоримо про таке. Вічна пам'ять полеглим героям Небесної Сотні. У столиці розпочались дні вшанування розстріляних патріотів. Гаряча повінь. На Подолі прорвало магістральний водогін. На пару з-під землі комунальники тривалий час уваги не звертали. Більшість птахів в Україні не переживають зиму. Екологи закликають підгодовувати пернатих. На алею Героїв Небесної Сотні почали приходити з лампадками і квітами. Їх несуть люди, щоб вшанувати подвиг учасників Революції Гідності та увічнити пам'ять героїв. Три роки минули від кривавих лютневих подій, коли, захищаючи свободу і європейське майбутнє країни, тут полягло чимало синів і доньок України. Далі Наталка Біловол. Вони були різні за віком, освітою та досвідом, і кожен своїм шляхом прийшов на Майдан, аби назавжди змінити історію. На жаль, ціною власного життя. Я навіть не міг уявити, що це буде колись в центрі нашої столиці, в центрі нашої держави. Це якось було, ну, як не з того світу. Тарас також пройшов Майдан, каже, на траурних фотографіях немає ні рідних, ні друзів, але всі близькі по духу, як і решті українців, котрі вже не перший рік приходять сюди вшановувати Небесну Сотню. Їхній біль не вщухає. Боляче, що ми, ніхто не покараний за ці злочини. Сльози викликають. Що це може викликати, коли діти поклали своє життя? Да. Так само, як і зараз гинуть діти, ні за що, ні про що. Там, де беззбройні майданівці вступили фактично у свій перший бій за незалежність, наголосив президент, врешті-решт має з'явитись меморіальний комплекс Героїв Небесної Сотні. Аби його звели саме на цій вулиці, Петро Порошенко пообіцяв змінити законодавство і ініціював створення фонду, який би підтримав здійснення кожного з етапів нашого спільного. Я би дуже хотів, щоб це було справжнє всенародного проєкту меморіалу. Я тут виступаю не лише ініціатором, але й першим донором такого фонду, щоб допомогти йому не тільки добрим словом, а й грошима. І сподіваюся, що мій приклад знайде багато послідовників. У втіленні надзвичайно важливого проєкту всіляко сприяє і столиця. Київрада вже надала дозвіл на розроблення проєкту землеустрою ділянки під меморіальний комплекс. Поки що це перший крок, але важливий крок для того, щоб тут не було торговельно-розважального комплексу, який був запланований. На цьому місці, там, де загинули люди, на цьому місці, де є особлива атмосфера, не повинно бути торговельно-розважальних комплексів. Проект меморіалу обіцяють попередньо обговорити з громадою. Місце паломництва, де мільйони українців зможуть вклонитися тим, з кого почалася нова Україна, має з'явитися поблизу Жовтневого палацу. Наталія Біловол, Андрій Гегеля, телеканал «Київ». Тепер до війни з Росією на Донбасі. За минулу добу внаслідок бойових дій один військовослужбовець загинув, четверо отримали поранення. Бойовики майже півсотні разів обстрілювали позиції сил АТО на всіх напрямках фронту. Зафіксовано близько десятка фактів застосування окупантами важкого озброєння, переважно мінометів. Левова частка всіх обстрілів за добу припадає вже традиційно на маріупольський напрямок. Проте найспекотніше було в районі Авдіївки. Там ворог безперервно вів вогонь майже 10 годин. Продовж 9,5 годин бойовики провели ряд масованих артилерійсько-мінометних обстрілів Авдіївської промзони, а також більше 10 разів відкривали вогонь з озброєння танку. І вчергове під ворожий вогонь далекобійної артилерійської артилерії ворога потрапили житлові райони Авдіївки. Один приватний будинок був повністю знищений внаслідок пожежі, яка виникла після влучання ворожого снаряду. І ще 8 будинків були пошкоджені. 6 тисяч правоохоронців забезпечуватимуть порядок під час масових заходів у Дні пам'яті Героїв Небесної Сотні. Про це повідомив начальник столичної поліції Андрій Крищенко. Наразі відомо про 13 мирних акцій, які пройдуть з 18 по 20 лютого. Кількість заявлених учасників різниця від сотні до 100 тисяч, поки рекордна заявка надійшла від ОУН. У поліції також повідомили, що у неділю 19 лютого перекриватимуть Хрещатик. Силовики попереджають про можливі провокації з боку радикально налаштованих громадян. За організацією сутичок стоять російські спецслужби, які працюють через фейкові патріотичні групи у російських соцмережах. В Росії відбулися відповідні, скажімо так, наради за участю представників і вищого керівництва російських спецслужб,
звичайно, все це за участі безпосередньо Путіна. І сьогодні наступним кроком є їхня спроба, чергова спроба дестабілізації ситуації в Україні в період кінця лютого до кінця березня. Під час запланованих заходів 18-22 лютого рівень терористичної загрози буде підвищений. На теперішній час, можна сказати, буде 6 тисяч правоохоронців, 3 тисячі з них – це військовослужбовці Національної гвардії. Поки що ми плануємо перекривати 19-го вулицю Хрещатик, прилеглі вулиці. Будуть встановлені рамки металодетекторів, будуть проводитися поверхневий огляд. Крім цього, посилено наряди на в'їздах до міста. Це 8 контрольно-пропускних пунктів. Окропом залило перехрестя у Подільському районі. На розі вулиць Кирилівської та Сирецької стався прорив ділянки магістрального трубопроводу з гарячою водою. Проїжджу частину затопило окропом, що значно ускладнило рух автомобілів. Клуби пари серйозно обмежували видимість на дорозі. Місцеві мешканці нарікають, що аварії магістралі на цьому місці трапляються регулярно, і їм по кілька тижнів доводиться сидіти без гарячої води та опалення. Хоча ще до масштабного пориву були ознаки пошкодження трубопроводу. Прориви здесь постоянные, латали ее еще в начале зимы. Отсюда целую зиму шел пар, прорывался, не замерзала поверхность грунта. Я намечал и так думал, что будет прорыв. Вот оно и состоялось. Оно никому не было надо. Перерывы с водой на Сырецкой постоянные. Вот это только в сентябре месяце залатали, варили, сколько там метра 3-4. Горячей воды нету, значит и тепла не будет, и не будет и горячей воды. Труба на Подолі була прокладена у 60-ті роки минулого століття, і її строк експлуатації давно скінчився. Через порив без тепла залишились 22 будинки. Комунальники обіцяють полагодити все протягом ночі. Ще одна аварія на старому водогоні сталася на проспекті Степана Бандери. Без гарячої води стоять 213 будинків на оболоні. Ремонт мають завершити до опівночі. В Україні через нестачу їжі взимку гине 80% птахів. Екологи закликають українців підгодовувати пернатих біля водойм. Це не лише врятує птахів, а й стане чудовим відпочинком, щоб зблизитися з природою, поспілкуватися з дітьми та друзями. Власним прикладом сьогодні доводили корисність справи столичні екологи та небайдужі кияни. Ми, як люди, розвиваючись, урбанізуючи оточуючу середу, повинні розуміти, що ми вже створюємо неестественні умови для обитання тварин. На нас лежить відповідальність за те, щоб ми все-таки підтримували оптимальні умови для їх існування. З 10 синічок десь 9 гине саме в лютому, а з качок десь 60-50%. І тому, якщо ми їх не погодуємо хоча б в лютому, то багато цих птахів не доживе до весни. Батонами можна не білими годувати, а чорними не можна. На цю годину це було останнє повідомлення. Зараз спорт, а наступний випуск дивіться о 19-й. Залишайтесь телеканалом «Київ». Вітаю вас, шановні друзі. Сьогодні донецький «Шахтар» зіграє перший матч 1/16 фіналу Ліги Європи в Іспанії із «Сельтою». Гірники пройшли груповий турнір без жодних втрат і сьогодні готові довести, що серпнева поразка від «Янг Бойз», через яку команда опинилася у Лізі Європи, а не у Лізі Чемпіонів, прикра помилка. Наразі «Сельта» йде 10-ю у чемпіонаті Іспанії, але на відміну від «Шахтаря» зіграла вже 5 офіційних матчів у новому році. В останньому перед побаченням з «Шахтарем» поєдинку поступилася на виїзді мадридському «Атлетіко» 2-3. Національна першість на Піренеях у розпалі. На думку букмекерів, гірники вважаються фаворитами на вихід до 1/8 фіналу за підсумками двох матчів, навіть попри те, що не гратиме Степаненко. Втім, їхній коуч дипломатично уникає цих розмов. Хто фаворит матчу? Я не говоритиму, хто є фаворитом. У цьому немає ніякого сенсу. «Сельта» і «Шахтар» – дві дуже сильні команди. Ми побачимо два дуже цікавих матчі, де будь-хто може пройти далі. Фаворита тут немає.
Ми провели відмінну першу частину сезону. Плідно попрацювали на зборах і, відверто кажучи, вже скучили за грою. Прийшов час показати, що ми можемо і куди прагнемо. А напередодні відбулися ще два перших матчі однієї восьмої фіналу Ліги чемпіонів. Мюнхенська «Баварія» познущалася з «Арсеналу», перегравши лондонців вдома 5-1. А мадридський «Реал», на відміну від підопічних Карло Анчелотті, трохи шансів своїм суперникам залишив. Вершкові на Сантьяго Бернабеу обіграли кривдників київського «Динамо» Наполі лише з рахунком 3-1. У Києві відбувся наймасштабніший за останні роки чемпіонат столиці з кікбоксингу і тайського боксу. Майже 400 спортсменів з 11 регіонів України змагалися у ньому. Статус цьогорічного чемпіонату Києва з кікбоксингу і тайського боксу підвищився не випадково. Кілька профільних федерацій об'єдналися в конфедерацію. Це дозволило зібрати на одних змаганнях найсильніших. У межах чемпіонату Києва було проведено бої у рингових дисциплінах лоу-кік та К1 і на килимах лоу-кік-лайт і семі-контакт. Вік бійців від 8 років. Змагалися не лише хлопці, а й дівчата. За підсумком цього чемпіонату сформують збірну Києва для участі у чемпіонаті України. Наприкінці лютого також проведуть відбір до збірної Києва серед клубів з тайландського боксу. Що ж, на цьому все. Дякую за увагу. Хай щастить!